Лікарні другої ланки у Донецькій області готуються приймати пацієнтів із COVID-19. На сьогодні там понад 1000 хворих на коронавірус. Слов'янська районна лікарня у Миколаївці пережила обстріли у 2014 році і вистояла. Як бореться із новою загрозою, небезпечною хворобою? За 29 років роботи в інфекційному відділенні медсестра Оксана Заїченко жодного разу не пожалкувала про свій вибір. Любіть свою професію – це однозначно. Сострадання, добродушие – вот это должно присутствовать в твоей профессии. Тогда у тебя все получится. Навіть під час пандемії Оксана з колегами не сприймала COVID-19 як щось незвичайне. Черговий вірус укотре диктує дотримання правил безпеки. А це для інфекціоністів питання номер один. Всі відносились до цього спокійно, одягалися захисні костюми, якщо вдруг хтось чогось поступав якби з підозрінням на обслідуванні, працювали далі. Лікарні другої ланки поки що тільки тестують пацієнтів з підозрою на COVID-19. Якщо виявляють, відправляють до Костянтинівки. У разі переповнення закладів першої ланки алгоритм щодо роботи з хворими на коронавірусну інфекцію відпрацьований, запевняє Оксана Заїченко. В зависимости от заболевания, с чем лежит у меня больной. Если это от ковидовский больной, значит, я должна работать в защитном комбинезоне, в экране или в очках, в респираторе. Если это обычный больной, который с ангиной, обычная форма, шапочка, маска, перчатки, халат. Любая манипуляция выполняется в хирургическом халате, там, где ты полностью закрыт и защищен. Одяг для повсякденної роботи не менш важливий. Слов'янська районна лікарня отримала спеціальні костюми від фонду Ріната Ахметова, який з перших днів пандемії допомагає медзакладам України. Ми вручаємо від імені основателя фонду Ріната Ахметова медицинську одежду, яка зготовлена по спеціальному заказу. По мірі зготовлення одежда буде доставлятися і вручатися медицинським сотрудникам. Це дуже хороша допомога, тому що форма завжди потрібна нам. Тем более, если это хорошая форма, то это очень даже хорошо, это очень даже приятно. Выражаем сердечную благодарность фонду Рината Ахметова за оказанную помощь и поддержку. Також лікарня отримала надсучасні апарати штучної вентиляції легень. Загалом фонд закупив 200 таких приладів і видає опорним медзакладам. Рінат Ахметов «Порятунок життів» – це масштабний проєкт, спрямований на боротьбу з COVID-19 в Україні. Є і інші захворювання, дуже тяжкі, і допоможе це і в розвитку тої охорони здоров'я. Ми дуже вдячні фонду Ріната Ахметова за таку увагу. Ми дуже вдячні і безпосередньо Рінату Леонідовичу за таку увагу до нашої громади. Наталія Луба, Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін. Деталі.